Від дня тиші у зоні АТО вже є загиблі та поранені. Про це агентство «Інтерфакс Україна» повідомив спікер РНБО Андрій Лисенко. Кількість постраждалих поки невідома. За минулу добу терористи 22 рази порушували режим тиші. Обстрілювали не лише позиції сил АТО, а й населені пункти Фрунзе, Щастя, Кримське, Сокольники, Кряківку, Жовте, Капітаново. Як повідомляють у групі «Інформаційний спротив», по Мар'їнці на Донеччині бойовики гатили упродовж кількох годин, так само, як і по Авдіївці. Аеропорт в Донецьку обстріляли 4 рази. Там терористи відкрили вогонь по підрозділу росіян, який робив передислокацію. Переплутали з українським. Серед російських спецпризначенців є жертви. У районі Нікішиного терористи після невдалих спроб захопити український опорний пункт відступили від лінії фронту. Неспокійно було і поблизу Маріуполя. Там теж кілька разів обстрілювали наші позиції. В небі вже вкотре спостерігали російські безпілотники. Тим часом ворог продовжує нарощувати свою військову міць. В район Ясинуватої зайшло близько 10 вантажівок із військовим оснащенням та боєприпасами. В Донецькій області терористи обстріляли населений пункт Авдіївка. На Дебальцівському напрямку під обстріл бандитів потрапили населені пункти Рідкодуб, Кам'янка, Малоорловка, Чернушніва. На Маріупольському плацдармі двічі було обстріляно населений пункт Чармалик.